сучасному місті час плине по-іншому, аніж 200 чи 300 років тому. Ми думаємо і мріємо по-іншому. Але з покоління в покоління ми передаємо знання, традиції і віру наших пращурів. Ми вивчаємо минуле, щоб стати сильнішими і додати свій пазл до величного полотна нашої спільної історії. Торгівля завжди мала важливе значення для маріупольців. Серед тих, хто поселився у Приазов'ї, були християни-греки, виведені з Кримського ханства, були й купці. Згідно з записами, які збереглися з того часу, майже кожен десятий маріуполець мав купецький статус. У перші десятиліття після переселення купці підтримували тісні торгові зв'язки з Кримом. Туди вивозили сирі та оброблені шкіри, вироби маріупольських ремісників. З Криму до Приазов'я доставляли свіжі фрукти та різні сорти вин. На початку 19 століття у місті з'являються перші іноземці. Створюються закордонні торгові компанії, услід за ними виходять на міжнародний ринок і маріупольські купці. Олександр Хараджаєв, Іван Чабаненко, Ігнатій Газадінов, Микола Лагофетов. У більшості сіл Маріупольського та інших уїздів вони створюють закупочно-зсипні пункти. Купують невеликі парусні судна, а пізніше пароплави для перевезення зерна. Особливо досягають успіху в торговій справі Олександр Хараджаєв та його син Давид. Крім торгових операцій, батько та син Хараджаєви значні кошти вкладали у нерухомість, будували житло та громадські будівлі, які пізніше здавали в піднайм. Об'єм набутого капіталу незабаром дав можливість Олександру Хараджаєву стати купцем першої гільдії. Олександр Давидович брав активну участь у громадському житті міста, надавав благодійну допомогу різним закладам. Упродовж 1860-1864 року маріупольці обрали його міським головою. У різні роки, коли був гласним міської думи, він брав участь у роботі комісії зі створення у місті гімназій, відкриттю шкіл та інших закладів. Син Олександра Хараджаєва Давид зміг перевершити власного батька майже в усіх галузях. Його хлібна контора розповсюдила свій вплив на сусідні уїзди губернії – Олександрівський та Бахмутський. Для збереження більших партій зерна у новому маріупольському порту були побудовані склади і навіть встановлено телефон. У зв'язку з розширенням хлібної торгівлі в 1910 році у Маріуполі відкрили товарну біржу, і маріупольські купці обрали Давида Хараджаєва головою біржового комітету. Крім того, він став найбільшим домовласником Маріуполя, мав свої судна, побудував у місті цегляно-черепичний завод. Отже, зробив значне доповнення до спадку, який отримав від батька. Давид Хараджаєв брав активну участь у громадському житті міста, коли був гласним міської думи, почесним світовим суддею та головою багатьох суспільних організацій. Крім того, він неодноразово надавав рідному місту фінансову допомогу. Наприклад, активно жертвував на будівництво міської лікарні, літнього протитуберкульозного санаторію. Але найбільшу фінансову підтримку надавав Давид Олександрович Маріупольській чоловічій гімназії. І впродовж 30 років був її почесним попечителем. Це звання принесло Давиду Хараджаєву високі чини та урядові нагороди. У 1915 році він вже був дійсним статським радником та віце-консулом Греції у Маріуполі. Активний розвиток торгівлі дав потрібний імпульс для розвитку самого міста. Так, наприклад, перша половина 19 століття ознаменувалася спорудженням нового храму – собору Святого Харлампія. Визначною подією для містян стало відкриття у 1845 році клубу Маріупольського громадського збору. У клубі була гарна бібліотека та більярд. Щотижня влаштовувалися танцювальні вечори. У 1847 році приїжджа трупа антрепренера Виноградова відкрила у місті перший театральний сезон. Успіх був настільки великим, що драматичні трупи стали часто відвідувати Маріуполь. 60-70-ті роки 19 століття – час реформ. Створюється Маріупольський уїзд, який згодом стане одним із найбільших уїздів Катеринославської губернії. Отримують свої назви центральні вулиці міста – Катерининська, Харлампіївська, Миколаївська, Георгіївська, Італійська, Грецька, Фонтанна та інші. Місто продовжує активно розвиватися. З'являються перші приватні готелі, банки, пошта, телеграфна лінія, телефон, лікарня. Маріуполь процвітає.